Дивись, дивись заставно уважно, бо мене може вхопити інфаркт або інсульт. От в цьому светрі він би цілком міг зійти за неповносправну вчительку математики. Та ще й у шапці з чорнобурки. Але, по-перше, цей светр є двосторонній. І його можна носити як на одну сторону, так і на другу. Так підступність оцієї математиці полягає в тому, що вона, видиш ли, полюбила загинати рукави доверху і наставляти із-за них свої капусні бабські руки. Імення підлягає особливій небезпеці, коли займається видурюванням, граючи старанно роль розумово відсталої викладачки.